Це Марія. Вона громадський активіст і давно переймається проблемами свого міста. Її не влаштовує стан доріг, які ведуть до школи, магазину та транспортної зупинки. Марія знає, що кожен громадянин має можливість впливати на формування міського бюджету на стадії складання його проєкту. Разом з ініціативною групою вона брала участь у круглих столах, громадських обговореннях бюджету міста та надала пропозиції щодо використання коштів для благоустрою свого району. Пропозиція ініціативної групи була врахована, кошти на ремонт та освітлення дороги внесено до проєкту бюджету. Відремонтована та освітлена дорога з'явиться протягом наступного року. А ініціативна група вже планує нові пропозиції щодо покращення благоустрою свого міста. Бюджет – це просто. Відчуй зміни.